чи можна звільнити людину під час воєнного стану і чи можна звільнитися за власним бажанням. Відповідь на це питання однозначно так. І, зокрема, законодавство не передбачає якихось заборон, а проте встановлює деякі певні особливості як для роботодавця, так само і для працівника. Зокрема, скажімо так, підстави для звільнення, вони є класичними, які використовуються і в мирний час. Проте законодавством передбачають можливість для працівника звільнитися в строк, про який він просить, не попереджуючи роботодавця за 2 тижні, як того вимагає Кодекс законів про працю. Зокрема, такі випадки можливі для тих осіб, які працюють на тих підприємствах, установах або організаціях, які знаходяться на території, скажімо так, де ведуться бойові дії і де є реальна загроза працівнику отримати якісь пошкодження або є загроза для його здоров'я і життю. Тому в цьому випадку роботодавець може звільнити працівника за його заявою раніше, ніж за 2 тижні до відповідної дати. Також законодавством передбачено, що в умовах воєнного стану є випадки, коли роботодавець має право відмовити у звільненні працівнику. І саме це стосується тих випадків, коли працівник, він задіяний для роботи для суспільно-корисних потреб, або він працює на об'єктах критичної інфраструктури, тому необхідно, знову ж таки, звертати увагу і відповідно дивитися вашу ситуацію, чи саме не ці випадки є в ваших ситуаціях, і відповідно, чи не може роботодавець надати вам відмову, тому враховуйте це. Якщо все ж таки це не є такі об'єкти, скажімо так, критичної інфраструктури, і також ви не залучені до суспільно-корисних робіт, тому ви маєте право повне писати заяву на звільнення, і роботодавець, він не повинен забороняти вам, а також надавати якісь певні відмови, обґрунтовуючи це воєнним станом.